А от я хотів спитати, подаються джуни, а пишуть сіньорам, да? Так, але це більше залежить все-таки від категорій, ніж від досвіду. Джуни не так багато подаються, просто тому, що для джунів не так багато вакансій існує. Тобто вакансій для джунів, там, де менше року досвіду вимагається, їх щось типу 5-7%. Ми говоримо зараз про всі, просто blended? Чи Так, якщо про всі blended, 5-7%. Прикол в тому, що для розробників ще менше джунівських вакансій, для технічних спеціалістів. Багато джунівських вакансій і взагалі зараз дуже багато вакансій для маркетологів і селзів. Маркетологи, селзи, lead generation, оці три категорії разом, мені прям реально страшно називати цю цифру, це до 20% всіх вакансій на джуні зараз. Бо всі хочуть знайти, як продаватись і як отримувати замовлення. Медіабайери зараз отримують рекордну кількість пропозицій. Ну окей, для 21-го це не рекордна кількість, щось типу там до 30 за 30 днів. Раніше стільки отримували за тиждень хороші програмісти, зараз програмісти отримують 10, а медіабайери 30.